Перемога починається з кожного з нас. Під такою назвою у Хмельницькому збирали гроші спецпризначенцям. Гості заходу могли придбати патріотичні стікери, бейсболки та прапорці, натомість отримати знання із кібербезпеки та психологічної самодопомоги. Ми організуємо захід. Захід організовується громадською організацією Support for Ukraine. Ціль – донести правильну інформацію людям, які зараз емоційно, психологічно переживають через війну, як допомагати собі. Тобто до цього ми запросили трьох спікерів, в кожного своя тема, який буде давати корисну інформацію. Ну і відповідно люди, як обмін за цю інформацію, можуть будь-яку суму пожертвувати або в скриньку, або на рахунок громадської організації. І за всі кошти після заходу ми купимо генератори та передамо у 8-й полк. З перших днів війни хмельницькі айтівці долучилися до кібервійська під патронатом кіберполіції України. Разом вони клали російські державні, муніципальні та комерційні сайти. Натомість росіяни як на полі бою, так і в інтернеті воюють із цивільним населенням. В мережі намагаються поцупити гроші і персональні дані українців. Перед тим, як купувати різного роду товар, вам необхідно самому впевнитися, що цей товар дійсно наявний в продавця. Першою ознакою, що на що це може впливати, ви можете здійснити пошук по пошукові сервіси, такі як Google і тому подібне, нам дають можливість здійснювати пошук по картинці. Тобто, якщо є товар, який заявлений в оголошенні, ви можете відповідну картинку закинути і побачити ще, чи всі. Ще хтось продає такий самий товар. Перший заступник голови Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін відзначив важливість волонтерської діяльності на Хмельниччині та вручив подяки організаціям, які з першого дня повномасштабної війни стали на захист гуманітарного фронту. Отримують медалі, і частина коштів йде на засідання. Дякую. Андрій Копілевич, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.